саксофоні грає соліст Литовської національної філармонії Олександр Ісаков. Чоловік розповідає, під час реставрації допомагав чистити органні труби. Зараз налаштовує звучання інструмента. Це інструмент, який виготовили 135 років тому. Він вважається історичною спадщиною, і до нього треба зовсім інший підхід. Деякі частини органа вивезли за кордон, в майстерню, у Вільнюс. Кожна труба була відреставрована. Зараз ми завершуємо роботи. Орган вичищений і налаштований. Зараз у органа є новий міх, мотор, достатній тиск повітря, який ідеально підходить для цього інструменту. Я, як органіст, можу передбачити, що в теперішньому стані, після реставрації і капітального ремонту, він буде служити багато років. Органний майстер Бернард Термен також приїхав з Литви. Чоловік розповідає, реставрував інструмент рік. Показує, що знаходиться у середині органної шафи. Орган налаштовуємо таким способом. Тут є такі корки і коменці. Через цей комен налаштовується труба. Також є металеві трубки. Дотягуємо їх таким інструментом до потрібного тону. Бернард Термен каже, це фінальний етап реконструкції. У вівторок ввечері приїдуть з Варшави представники Міністерства культури приймати нашу роботу і будуть записувати на компакт диск гру на цьому органі. А такий вигляд орган мав до реконструкції. Настоятель костелу, отець Лукаш Грохля, розповідає, до реконструкції його щодня використовували під час літургій. Службу правимо кожного дня і орган грає постійно. І скільки має років, скільки грає. На стан органу він грав. Це є важливо, бо є багато інструментів розібраних. Він грав, строю не тримав і дуже сильно, але грав кожного дня. Найбільше ремонту треба було почистити його, зремонтувати дерев'яні частини інструменту, які вже з'їв жук. В неділю відбудеться перша служба, коли орган наново заграє. На це чекаємо з великою радістю. Лукаш Грохля розповів, реставрацію органу фінансує інститут Полоніка при Міністерстві культури Польщі. За його словами, це понад 20 тисяч євро. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.